Визволить нашу Україну, захистить від того всього зла, від гендеру, від соціальної, від ювенальної юстиції. Слава Ісусу Христу, я прийшла на цю маніфестацію, щоб Єрихонські мури впали, і щоб Господь переміг. Спасти дітей своїх і чужих, захистити Україну від всякої гидоти. Прошу Бога допомоги, щоб Україна почула, що то не є жарт, що то є біда, ювенальна юстиція. Ми знову зібралися тут, щоб духовно боротися за визволення України від гендеру і від ювенальної юстиції, від того зла, яке нищить українську сім'ю, яке нищить українських дітей, яке руйнує нашу націю. Нашою єдиною опікою, єдиною великою заступницею є Пречиста Діва Марія. І цей Єрихонський обхід, який будемо зараз робити, просимо Пречисту Діву Марію з вірою, щоб вона за нас сьогодні заступилася. І щоб вона вимолила чудо для України. І конкретно тут для Львова і для Львівщини. Тому з вірою вперед! Зараз розпочинаємо наш останній сьомий обхід, то знову розбудім нашу віру, що Ісус є тут між нами. Наше завдання зараз – іти і молитися, щоб Господь Бог через нашу віру міг зруйнувати ті Єрихонські мури, ті мури гріха гендеру ювенальної юстиції. Ми йдемо в ім'я Боже, ми йдемо за Бога, і за Україну! Bye.
Святого Духа і через вашу віру Ісус знищив ті Єрихонські мури. Сьогодні львів'яни святкують річницю героїв-воїнів УПА. Вони на покровлі Святої Богородиці кожного року складали присягу на вірність Богові і на вірність України. Ворог нападає на нашу державу. Через гендер і ювенальну юстицію хочуть знищити наш народ, хочуть знищити нашу сім'ю і відібрати наших дітей. Сьогодні Бог потребує знову нових патріотів, щирих українців, які скажуть Богові та. Бог потребує сьогодні відважних воїнів, які будуть захищати своїх дітей, які не допустять, щоб вони були віддані гомосексуалістам або злочинцям, які будуть навіть за своїх дітей віддавати життя. І ми сьогодні, як християни, можемо скласти присягу на вірність і на служіння Богу. Чи хочете ви скласти ту присягу? Готові ви служити Господу? Готові. Обіцяєте бути вірними Ісусові Його Слову? Обіцяю. Обіцяєте служити українському народові в дусі і правді? Обіцяємо! Обіцяєте, що будете боротися проти гендеру і ювенальної юстиції? Обіцяємо! Чи готові ви віддати своє життя за ваших дітей і за український народ? Готові! Амінь! Пречиста Діво Марії, віддаємо під твій покров нас самих, Львів і всю Україну. Нехай Боже благословення зійде на вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ісус, спасіння!